Знаєте, що страшно? Не коли прилітає, коли виход, там приход, ти розумієш уже, що воно і як. А от зараз страшно, почалась гроза, нові відчуття якісь. Давно я не зустрічав грозу на позиціях. І навіть не пам'ятаю, коли зустрічав. Молнія, я аж сіпнувся, курва. Ось слухай, зараз. Гра, я в ахуї. Цю гризу, страшно на. Аж руки затрусились. А я ховаюся, Больні люди.